Я вітаю усіх, хто приєднався до нас у цій порі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. До Дня пам'яті героїв Небесної Сотні на вулиці Садовій у сквері Європи відбувся мітинг. Відкрито кримінальне провадження з приводу поставок неякісних продуктів. У їдальнях шкіл Миколаєва співробітники Національної поліції проводять обшуки. Сьогодні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. З цього приводу на вулиці Садовій у сквері Європи відбувся мітинг. Вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності прийшли 500 миколаївців. Участь брали військові, чиновники, рятувальники, представники духовенства та містяни. Прийшов і Олег Гілякін. У 2014 році перебував на Майдані Незалежності протягом 90 днів. Отримав поранення. Цей день для мене є дуже важливим і не тільки сьогодні, а взагалі для майбутнього нашої держави. Його треба пам'ятати, тому що з того моменту почалось громадянське відродження нашої України. На честь пам'яті героїв Небесної Сотні священники відслужили молебень. За упокоєння душ очилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні, що віддали життя своє за благодолю України на Майдані і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. 21-річна Анастасія Ботнаренко – жителька Миколаєва. Протягом мітингу дівчина не стримувала сліз. Я тут просто для вшанування пам'яті. В мене немає особливої історії, пов'язаної з Майданом. Я просто приходила кілька разів на Майдан, який влаштовували в Миколаєві. Я тут для вшанування пам'яті тих, хто був на Майдані, можливо, за мене. Після молебню присутні поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Євгенія Голубова, Володимир Степанов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні співробітники Національної поліції проводять обшуки у їдальнях шкіл Миколаєва. Це пов'язано з відкритим кримінальним провадженням з приводу поставок неякісних продуктів. Сьогодні в їдальнях миколаївських шкіл, що обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в начальних закладах, розпочались обшуки по факту підміни продуктів дешевшими аналогами. Розслідування розпочали після скарг батьків на якість їжі. Зі слів депутата Миколаївської міськради Владислава Єнтіна, на підприємстві нібито закупили маргарин замість масла. Ця сума порядка 7 мільйонів гривень. Ця сума близько 7 мільйонів гривень. Саме такий збиток нанесло бюджету міста у вигляді закупівлі неякісних продуктів харчування. Комбінат сьогодні призупинив свою діяльність. Машини з продуктами не виїжджали до закладів освіти. Нам вдалося потрапити на територію підприємства, однак співробітники відмовили спілкуватись з журналістами. Ніхто не може, нема у вас людини. Даним підприємством руководить. Цим підприємством керує людина, яка далека від справ громадського харчування. Це була креатура мера, і безпосередньо він та його заступник, а також начальник управління освіти мають понести відповідальність. В яких саме школах розпочали виїмку продуктів для їдалень, в поліції не повідомили. Ми навідали до шкіл номер 17 та номер 39. Тут, кажуть, обшуку не було. Комбінат привозить їм вже готову продукцію. Нарікань з боку батьків на харчування дітей в школі номер 39 також немає. Жінка назвала лише своє ім'я. Я знаю, що моя дитина говорить. Сьогодні ми їли те. Було смачно. А те я не їла. А чому не їла? Бо я таке не люблю. Детальнішу інформацію з приводу розслідування, зокрема і щодо кількості шкіл, в яких проводили оперативні дії, правоохоронці оприлюднять після завершення слідчих дій. Євгенія Голубова, Катерина Балеєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
У Києво-Могилянській бізнес-школі відбулася конференція за участі представників сектору безпеки та оборони України та Збройних сил Канади. Тема «Жінка-лідер на чолі реформ». На заході побували наші колеги з військового телебачення. Гостями стали представники Збройних сил Канади. Особливо слід відмітити Дженні Карігнан, яка має звання генерала. Для нас це честь і привілегія знаходитись на такому заході. Ми пишаємося тим, що робимо все, що в наших силах, щоб підтримувати Україну та надавати допомогу для розвитку її сфери безпеки. Опираючись на власний досвід, помічник міністра оборони України Вікторія Кушнір розповіла, як жінка може досягнути високого службового становища у Збройних силах та навела приклади українок, яким це вже вдалося. Це дуже оригінально, це цікаво і це потрібно зараз для українського суспільства. Тому що роль жінки в Збройних силах України, починаючи з 2014 року, була переосмислена. Оскільки дуже багато жінок на різних посадах з'явилися в українському війську і виконують свої обов'язки, свої функціональні обов'язки не гірше, ніж чоловіки. Обговорювались нещодавні реформи, покликані вдосконалити і розширити професійні можливості жінок в Збройних силах. Наразі в українській армії налічується 26 тисяч військовослужбовців жінок, 3,5 тисячі з яких – офіцери. Я думаю, що жінки завжди були частиною війська і зробили дуже багато для захисту своєї країни. Вони були залучені у різні сфери діяльності. Та ще більше очікувань зараз, коли ухвалено новий закон, який дозволятиме жінкам розвиватися і обирати саме ті сфери, займати саме ті посади, які якнайкраще відповідають їх можливостям, аби служити на благо Збройних сил України. В цьому році вперше відбудеться набір дівчат на навчання до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. В кінці року був прийнятий новий наказ Міністерства оборони України номер 627 від 13 грудня 2018 року. Найважливішим в розрізі гендерної рівності нововведенням цього наказу є те, що всі посади, фактично, рядового сержантського старшинського складу відкриті для жінок-військовослужбовців. Обидві сторони обмінялися досвідом щодо становища жінки в Збройних силах Канади та України і висловили сподівання на подальшу співпрацю. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного дня, побачимось о 21:00.